Добрий день, це канал Я і мої кози. Звати мене Люба. І ми сьогодні пасемося з козами. Нині неділя. Мені випало свято попасти кози. Вчора ми викопали картоплю раню. Картопля рання не важна, нікудишня, можна сказати. Дуже маленька, дуже дрібненька. Коротше кажучи, не радує мене. Ну і походу та теж немає урожайності. У нас в селі всі люди жалуються, що паршива картопля, не знаю. Ну нічого, якось воно буде. Головне, аби люди здорові. Ну, а хто ще не підписався, не забудьте підписатися, поставити лайк, написати коментар, задати питання, на яке б ви хотіли почути відповідь. Перше питання мені поступило. Скільки я дою свої маленькі оті козички, що в мене доїться? Оці о козички мої. Оця. Де то ще моя біленька десь? А он. Ні. Он вона. Он, он, між сосною. Оця маленька. Біленька. І ще десь моя. А о, Марточка біжить до мене. Марточку я дою через день. Раз в день. Ні, я не даю нічого. От я сказала все. Отаке в неї ім'ячко. Я її через день дою, тільки в губіт. От, а оцю Дуняшку рогату і оцю Дуняшку рогату. Кицю і Мурзу. Кицю теж ім'ячко є. Тікайте. Я їх дою кожен день, раз в день. От. Не дуже я це хотіла, щоб таке було. Лучше я хотіла, щоб вони доїлися. Те, пху, господі, не доїлися, а росли. Щоб файні були мені. Я вони і так не паршиві, вони файненькі козички, але ж ніц не зроблю, мусить бути так, як є. Дою я їх ті кожен день раз в обід, а ті ту одну дою через день. А ту рабеньку і де та моя риженька? А у нього риженька. Та що от. Межі білими тими. То я їх дою через 4, через 5 днів. Вже як добре набереться вімнячкою, я все думаю, може вони передумають доїтися. Оце таке діло. То я їх дою так. Оце такі діла. Це у нас така красота, трави море. Ми вже з козами напаслися, йдемо додому. Питали, скільки вони дають молока. Ну, я їх не продаю. Розказувати не буду, скільки дають. Доїться вони. І досить непаршиво. Ну, я б лучше хотіла, щоб вони не доїлися. Я б хотіла, щоб вони погуляли і перестали доїтися. Черниш зараз течкою получиш. Оце таке діло. Ми вже з козами направляємося додому. Ми покажу вам красоту, яка у нас. Це тут у нас кажуть Петрові батоги. Не знаю, що так вони називаються, але. Красота. Зараз якраз вони цвітуть. Отак гарно у нас. Сонечко світить. Перше ляло, а тепер жари. Я казала, що воно так, навірно, що й буде. Нині жари, завтра лє, або наоборот. Нині лє, завтра жари. Оце такі діла. Я припинилася, і кози спинилися. Ми вже понапасалися, зараз ми підемо додому з ними. І будуть мої козульки-мазульки одихати. А я буду щось робити далі. Оце такі байки. Ну, не бадайтеся. Питали, чи я вже свого козла путаю. Ні, я його ще не путаю. Ще пасеться він розпутаний. Хоча вже, навірно, прийдеться. Дивлюся, що він вже за двома козами починає бігати. Навірно, що вони десь будуть скоро в охоті. Я так думаю, дав би Бог, щоб вже зірвалися мені. А то потім зірвуться всі разом, так як одного року було. За 2 дні всі зірвалися разом. Мене таке не влаштовує. Мене більше влаштовує, коли ті раніше, ті пізніше, щоб було молоко своє. Ну, нічого. Як Бог дасть, так буде. Головне, аби на здорові були.
Саме головне, аби люди всі здорові були. А тоді худоба. Як є здоров'я, охота все робити. Це в нас така красотіще кругом. Трави море. Кругом гарно пастися. Є на чому. Козам я їсти зараз трави не даю, ні гички, нічого на ніч не даю. Тільки їдять, приходять з поля, зараз їдять в мене, бо питали, що, вони, що ви даєте їсти козам. Трави не даю, даю зараз їм тільки їсти, приходять з поля, зараз їдять кабачок натертий з грисом, чи як сказати, чи ошурки. Ми возили до млина муку робити собі зі свого зерна. І ті витерки, чи як воно, я не знаю, як там, хто як знає. Одні кажуть вишурки, другі кажуть висівки, треті кажуть гриз, хто як знає. От оце з муки, що з нашої, оце їм зараз я даю з кабачками врану. А ввечір приходять з поля, їдять в мене зерно, пшениця з кукурузою. Оце таке вони в мене їдять. От так, ще якесь було одне питання, Боже, дай розуму надатися. Я забулася, на бумажку виписала вдома, а забулася взяти з собою. Ну то ж не лізьте під ноги мені. Оце таке діло. Так, що ще питали за кози мене? П'ють вони в мене зараз сироватку ще. Ще молока хватає, але вже дуже збавили молоко. От, жара потягнула. І молоко збавляють. Трава, хоч є трави багато, але вона вже старіша робиться, вже не така сочна. І вони почали молоко збавляти. От. Оця сіренька, я її дою тільки раз вже в день. А ці... Доється ще три рази, ну, навірно, подивлюся, може ще з одної неділі подою три рази. І треба буде перевести на два. Черниш, пішов, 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 я не маю нічого, тікай. Можеш до мене не дивитися. Я вам ваше зерно віддала. І оце таке діло. Пішли, ну, йдемо додому, коськи. Ще якесь було одне питання, і щоб мене, я казав, по куску різали, не повинно. По козах. Щось мене ще питали за мої кози. Що ж ти хочеш, прийшов до мене? Ну що, що сопеш ти в телефон? А, я не маю, я віддала зерно тобі. Що ж ти ще хочеш? А, малисик. Малисик, мій холосий, помурзатися прийшов, так. Любка не мурзала. Любка дивилася відео, коментарі відповідала. У нас інтернету нема, а в полі є. Вийшла на горбок. Напрочуд нині телефон тягнув гарно, то зазвичай телефон і інтернет, ну нікудишні, а то на горбку гарно тягнув нині інтернет. Да, козьо? Любка не хотіла мурзати. Все, пішли, я почухала тебе, пішли, пішли додому. От, кози мої вже попасом чолапаю додомцю, і я з ними. Черниш, ну ти сказався, ну куди ж ти мені на п'яти на капці стаєш? Тож я їх так порву, ті капці. Ну так рвуть ті капці, йдуть по п'ятах, стають на халюги малі козячі. Ти їм що хоч, кажи. От. А, ще, бач, надалася. Щоб я показала, як я дою своїх малих козичок. Не буду я їх показувати, як я дою. От, якщо буду продавати, тоді покажу. Якщо кого цікавить, тому тоді вкину відео. Ну, тих дві я не продаю, хіба ту Марту можу продати. Якщо кому цікаво, то я тоді можу відео скинути. А так не буду я знімати і показувати. Е, лапка, куди ти пішла до калини? А ну сюди. Ходи, ходи, лапка, лапка, йди сюди. Кись, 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 кись до мене. Йди сюди до мене, бігом. Черниш малий. Ходіть сюди. Кись, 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 кись. Йдемо додому. Бігом сюди до мене, лапка. Ходи сюди. Ой. Так тяжко йти в тих шляпанцях додому. З горбка. Під горбок ще куди не йшло. Ну, ото з горбка ніяк не виходить. Ті ноги, як якої каліки заплутуються, Боже, борони кудись. В тих шляпанцях воно слизько, роса ще. Ходіть, ходіть, пішли, козі, пішли.
Кис-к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 ис, бігом. Хоть би не впасти. О, оце таке діло. Ходіть, ходіть. Не знаю, видно вам, не видно, як вони біжать. Поволі! Ще мене зіб'єте з них. Вреднюки малі. О, то холодочок. Та й хорошо. Будь здоров. Ну ти ж мене можеш в бочину штурхнути рогом, як йдеш коло мене. Сам. Ну то ж йди далі, то ж в тебе дві які рожиська. Козлисько ти вредний. Пішли козульки мої, мазульки, ходіть. І що ти йдеш за мною? Ну що? Що, впрів? Жарко? Не? Тікай, пішли додому, пішли. О, пригнули берізку, їде. Оце така у нас красота. Красота, красотіща. Ой, вроді би я на всі питання відповіла. Всім гарного, прекрасного дня недільного. Гарно одихнути вам. Так, Черниш. О, Боже, ну здуріло, було б з них збило. Ну то капець, якесь козеня сліпе. Що ж ти не бач, куди ти летиш? Всім гарного, прекрасного дня. Удачного дня. Хто не підписався, не забудьте підписатися, поставити лайк і написати коментар. Бачите, що вони роблять? Як захотіли. Зараз я зійду вниз, і вони за мною побіжать. Пішли, Асюню, пішли. Пішов, Чернишику. Пішов, пішов, сходьте. Бігом. О, оце так ми. Вже донизу збіжимо, і вже й вдома. Так що до зустрічі всім в слідуючому відео. Черниш! І полізли ще туди до гори, хочуть гілячок з'їсти, поки я прийду за ними. А це такі діла, так що до зустрічі в слідуючому відео. Па-па, па-па.